Привіт! Сьогодні ми розповімо вам про літак, що вразив світ своїми розмірами, можливостями і ціною. Lockheed C-5 Galaxy – не просто літак, а справжній повітряний монстр, здатний перевозити танки, вертольоти й армії через океан. Але не все було так просто. Його історія – це історія амбіцій, скандалів, технічних проривів і катастроф. Що стоїть за створенням C-5 Galaxy? Як він змінив обличчя американських військових операцій? І чому навіть сьогодні, через півстоліття, його все ще бояться і поважають? Сідайте зручніше, ми починаємо. 1960-ті роки. Холодна війна. Сполученим Штатам потрібен був літак, здатний виконати неможливе – перевести міжконтинентально цілий танковий батальйон разом із технікою, особовим складом і навіть паливом. Стратегічна мобільність стала пріоритетом номер один. Американське командування усвідомило – якщо почнеться велика війна, доставляти підкріплення треба буде швидко, на тисячі кілометрів. Так народилася ідея створити транспортний літак без аналогів. У 1965 році ВПС Штатів оголосили конкурс. Перемогла компанія Lockheed, яка запропонувала неймовірний проект – C-5 Galaxy. Він мав бути більшим за все, що коли-небудь літало. 4 червня 1968 року на базі Добрінфілд у Каліфорнії здіймається в небо перший C-5 Galaxy. Він вражає всіх. Довжина понад 75 метрів, розмах крил 67 метрів, висота 19. І це не порожні цифри. Він може перевозити 122 тонни вантажу, включно з танком М1 Абрамс або 2 гелікоптерами Апач. Унікальність конструкції. Ніс літака відкривається вгору, дозволяючи завантажувати техніку спереду. Є і задній трап. Це забезпечує наскрізне завантаження. 4 турбовентиляторні двигуни General Electric TF 3.9 роблять літак здатним перетнути океан без дозаправки. Проте не все було гладко. Спочатку літак вражав, але дуже швидко перетворився на головний біль Пентагону. Витрати на розробку стрімко росли. Заявлена ціна – $60 мільйонів за одиницю, зросла до понад 200. У Конгресі Сполучених Штатів почалися розслідування. Компанію Lockheed звинуватили у фінансових махінаціях. Це мало не зруйнувало репутацію корпорації. А далі – проблеми з фюзеляжем, мікротріщини в крилах, перші аварії. Один літак розбився під час випробувань, інший – через відмову двигуна. Скептики називали його величезним, дорогим і ненадійним. Але Пентагон не міг відмовитись. Ставка була зроблена. Початок 70-х. Хоч C-5 ще не був повністю доведений до ладу, війна у В'єтнамі не чекала. Літак почали використовувати для доставки озброєння, техніки, навіть бойових вертольотів безпосередньо в Сайгон. Однією з найважливіших місій стала операція «Бейбі Ліфт» у 1975 році. Коли падіння Сайгона стало неминучим, C-5 Galaxy використовували для евакуації сотень в'єтнамських сиріт. Перший рейс закінчився трагедією. Через відмову гідравліки літак зазнав аварії, загинуло понад 130 людей. Але навіть після цієї катастрофи інші C-5 продовжували місії. Вони були єдиними літаками, здатними доставляти великогабаритні вантажі у надскладних умовах. C-5 Galaxy довів – він не просто техніка, а стратегічна зброя у тилу. 1990 рік. Саддам Хусейн вторгається в Кувейт. Штати запускають операцію «Щит пустелі», а згодом – «Бурю в пустелі». C-5 Galaxy стає ключовим гравцем. Протягом кількох місяців він здійснив майже 15% усіх перевезень у зоні бойових дій, доставивши 45% важкої техніки. Його вантажний відсік вміщував танки, самохідні гаубиці, Петріот-комплекси. Один виліт С-5 і на базі вже готова ціла батарея.
Навіть під час операцій в Афганістані та Іраку Сі-5 залишався незамінним. Висота, з якої він міг скидати вантажі, дальність польоту і здатність приземлятись на авіабазах без асфальтованих ЗПС робили його логістичним хребтом американських операцій. Час не минав безслідно для гіганта. Стара електроніка, ненадійні системи, зношені двигуни. Потрібно було щось робити. Lockheed Martin запропонувала програму глибокої модернізації. Так з'явився Сі-5М Super Galaxy – нове життя у старому корпусі. У нього встановили двигуни General Electric. Це дало більше потужності, зменшило споживання пального і збільшило дальність польоту до 11 тисяч кілометрів без дозаправки. Повністю оновили кабіну пілотів, навігацію, авіоніку, зміцнили структуру крила, покращили гідравліку, а найголовніше – підвищили надійність у 10 разів. І тепер літак, якому понад 50 років, знову у строю, сильніший, ніж будь-коли. Попри військове призначення, Lockheed Сі-5 Galaxy неодноразово ставав рятівником у мирних, але критичних ситуаціях. Коли відбуваються стихійні лиха, землетруси, урагани, повені, саме Сі-5 часто стає першим, хто приносить надію. У 2005 році після урагану Катріна ці літаки доставляли величезні об'єми продовольства, мобільні шпиталі, генератори та обладнання в постраждалі райони Сполучених Штатів. Його вантажна платформа дозволяла перевозити усе одразу – від наметових містечок до водоочисних установок. У 2010-му, після катастрофічного землетрусу на Гаїті, Galaxy став справжнім символом порятунку. Один рейс і 95 тонн медикаментів, техніки, інженерних засобів і навіть рятувальників прибували прямо до Порто-Пренсу. Він не просто військовий гігант, він – міст між катастрофою та відновленням, літак, що здатен змінити хід подій не лише у війнах, а й у найважчі моменти для людства. Lockheed Сі-5 Galaxy – це більше, ніж літак. Це символ логістики, інженерної сміливості і сили, що не видно з фронту, але вирішує результат війни. Він несе на собі цілі армії, рятує дітей, транспортує ракети, танки і надію. Гігант, якого бояться і в якого вірять. І поки його могутні крила ще здіймаються в небо, Америка знає, її найважча техніка завжди дістанеться туди, де вона потрібна. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк, підписуйтесь і не забувайте – у небі є місце для легенд.